Заняття для дівчат проводить психологиня Галина Боднар. Зараз у нас проводить тренінгове заняття «Емоції як життєвий ресурс». Протягом цього тренінгу вони виконують різні завдання, вправи, які допомагають їм дізнатися більше про емоції, дізнатися, які вони є і як їх використовувати в повсякденному житті і навчитися робити це позитивним ресурсом, який буде в подальшому їм допомагати. Для виконання першого завдання учасниць тренінгу розділили на три групи. Катерина Янюк розповідає, що повинні зробити. Ми отримали завдання склеїти різні думки, щоб ми розуміли, які можна думки наші бути потрібні, а які можуть бути непотрібні в деякий момент. Ще одна учасниця тренінгу – 11-річна Ганна Султанова. Дівчина розповідає, з психологом раніше не займалась. Ми зможемо уникнути якогось певного конфлікту між людьми, які нас оточують. Наприклад, якщо якась ситуація, ми посварилися зі сестрою або з братом, і у нас починається конфлікт, і завдяки цим урокам ми можемо його уникнути. Окрім психолога, з дівчатами займатимуться також стилісти, косметологи, медики, фахівці з етикету та самозахисту, каже соціальна педагогиня Карітасу Аліна Муц. За її словами, загалом проєкт триватиме 2 місяці. В підлітковому віці, зокрема в дівчаток, є багато запитань, що ж зі мною не так, можливо, відбувається з моїм тілом, з моїм характером. І ось ми з працівниками вирішили створити такий проєкт для того, щоб діти отримали відповіді на свої запитання від фахівців. Буде 10 зустрічей. Ці зустрічі будуть відбуватися або ж на Скарітасі, або фахівці запрошують до себе. Тобто, якщо це урок етикету, ми, звісно, будемо їхати там в заклад харчування, де будуть вони отримувати базові знання по етикету вже практично. Ось чи урок зі стилістом, також чи урок ораторського мистецтва. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.